Слава Богу. І давайте злом за зло. З радістю подайте різні випробування, знаючи, що випробування віри вашої робить терпеливість. А терпеливість повинна мати чин досконалий, щоб ви були досконалі і не мали ні в чому потреби. Коли кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і дасться йому, але хай просить з вірою, зовсім не сумніваючись. Хто сумнівається, подібно до морської хвилі, яку гон і кидає вітер. А й не надіється така людина отримати що-небудь від Господа. Бо мисляча людина не тверда в всіх шляхах своїх дорог своїх. А й хвалиться понижений брат високістю своєю, багатий пониженням своїм. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, кипляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, забудь лапку за мною, і жезл і посох не заспокоїть мене. І приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намастив оливу голову мені. Чаша моя то надмір пиття. Так милість і благодать буде супроводжувати мене всі дні мого життя, і я прибуду в домі Господнім повік. Не давайте злом за злом. Взяли Сару Авраама, але вернув Сару і обдарував ще. Хто веде до полону, сам іде до полону. Хто мечем забиває, такий сам має бути забитий мечем. Тут терпеливість і віра святих. Буду дивитися, на кого вони пронзили. Вирити інший колодязь, коли твій колодязь забирають. Мир на Ізраїля, мешканця Єрусалиму. Алілуя, алілуя, амінь, амінь.